Ada bukan? Aduh. Thank you.
male, una cosa allucinante. No, no, la tua porta male, ma penso che non ha molto tempo.
Скажи, як ти сам відчував ці займати час? Через вітри та дороги ми йдем вперед, знаходити день і зустрічати новий бой. Ти знаєш, світло пробиває через хмари, і навіть вночі ми не втратимо навик. Знайдемо шлях, навіть коли темнота сильна. Нам треба лише нитка і трошки віри. Прив'яжи біля входу нитку, не зламайся. Всі наші мрії зв'яжуться в один прямокут. Ми будемо йти разом через вітри і вітри. Знайдемо те, що шукали так давно. Стіни падають, але ми все ще стоїмо. Всі перешкоди розвіють наш політ. Світ навколо нас об'єднаний в одне ціле. Вірити один в одного ніколи не знищується. Прив'яжи біля входу нитку, не зламайся. Всі наші мрії зв'яжуться в один прямокут. Ми будемо йти разом через вітри і вітри. Знайдемо те, що шукали так давно. Багряне сонце підіймається щоранку. Нам варто рухатись вперед цей світ без страху. Ми стискаємо в руках ту світлу нитку і станемо сильнішими кожен наступний ранок. Прив'яне сонце підіймається щоранку. Нам варто рухатись вперед в цей світ без страху. Ми стискаємо в руках ту світлу нитку і станемо сильнішими кожен наступний ранок. Прив'яжи біля входу нитку, не зламайся. Ma sei d'ombrello, di cui è d'ombrello? Del ristorante. Tutte le ferie di vestitino sono queste prende. Mamma mia, ma te ne quanti chiavi l'acqua tra? Come l'hai vista a toccare?
tu aspoň ten pocit bude, kdybych ho tam udělal, jenže mi to Matěj nepovolí líčku na cík. Tak jsem, tak aspoň zahrát, že jsem neměl tak una cosa del genere, l'acqua si sta portando la macchina. Oddio!